добровольці першими стали на захист своєї країни. І що маємо на сьогодні? На мирній землі вони продовжують боротьбу тепер вже із державою, яку так вірно захищали. Адже для них отримання офіційних статусів та бодай якихось пільг – велика проблема. На сьогоднішній день нелегалізовані добровольці мають право лише на посвідчення інваліда війни. Однак навіть із отриманням цієї довідки зараз величезні проблеми. В тому-то і проблема, що, в принципі, якщо не помиляюсь, від 8 вересня був прийнятий цей закон, а точніше постанова Кабміну там була, яка, в принципі, дає зрушення стосовно, наприклад, отримання статусу інвалід війни для добровольців, незалежно від того, легалізовані вони чи ні. Стосовно статусу учасника бойових дій, чесно кажу, ще там все досить все заплутано і важко. Родіон – боєць правого сектору. В одному з боїв хлопця зняв снайпер. Куля зрикошетила, саме це і врятувало бійцю життя, але позбавило ока. Зараз Родіон намагається оформити собі військову інвалідність. Не прописаний саме порядок. Закон – це ідея, порядок – це втілення ідеї на практику. Тому виникають проблеми у всіх, у добровольців, незалежно від того, правий сектор, ОУН. Бійцю, який входить до складу ЗСУ, аби отримати статус інваліда війни, потрібна лише довідка з медико-соціальної експертної комісії. Натомість для добровольців нелегалізованих збройних формувань усе набагато складніше. Їм потрібно зібрати цілу кіпу документів. Моментами зробити це нереально. Однак надія все ж таки є. І на сьогоднішній день троє добровольців отримали посвідчення інваліда війни. Позаглянемо. У мене з собою. 25 листопада 15-го року. Воно все-таки існує і не лише на сторінках закону. Олександр Кікін, добровольець, показує нам посвідчення інваліда війни. Чоловік – один із трьох щасливчиків, якщо так можна назвати людину, скалічену війною, хто наразі із нелегалізованих добровольців отримав такий вистраждений документ. Бився за нього майже 2 роки. І то такими, як говориться, правдами, неправдами, з боями. Ампутована ліва кінцівка, травма коліна правої ноги та опіки 3-го ступеню. Війна безжально розпорядилась життям хлопця. Далі більше. Медико-соціальна експертна комісія, скороченим СЕК, оформила травми під діагнозом, вдумайтесь, загальне захворювання. На вопрос, чому вони пожимали плечами, говорили, от нам дали указання зверху всім майданосам, всім це писати обще заболівання. Довести, чи дійсно є така вказівка зверху, майже нереально. Однак, якщо це правда, то держава таким чином прагне зекономити на наших захисниках-добровольцях. І не дивно, адже їхні пільги та виплати – це мільярди гривень. Виплату, яку гарантує посвідчення інваліда війни, не отримав і Андрій Хіміч. Хлопець-боєць окремої тактичної групи «ДУК Правий сектор». Ворожа куля снайпера прийшла на виліт з його шиї через щелепу. Зараз хлопець-інвалід 3-ї групи. Те, що опинився в числі перших, хто отримав посвідчення, пояснюють тільки тим, що на шляху йому траплялися небайдужі люди. Мені допомагали волонтери, допомагали юристи, допомагали мої хлопці. Тобто це все правильно оформити. Із хорошими людьми Андрію Хімічу пощастило ще на передовій. Комбат одного з підрозділів ЗСУ вписав пораненого хлопця у бойовий журнал. Це автоматично полегшило отримання ним статусу. Однак навіть із цим запасом хлопець рік оббивав пороги кабінетів та збирав необхідні довідки. Проблема в тому, що закони ці поправки всі свіжі, нові. І діло в тому, що коли я приїжджаю в якусь службу із бумагами своїми, вони просто навіть не в курсі, що ця постанова існує чи діє. Вони ще оперують старими даними. І це не то, що тільки на місцевому рівні. Проблема в тому, що не напрацьована ще система. Досі не напрацьована система із виплатами для сімей загиблих дуківців. На жаль, на сьогоднішній день врегульована і працює тільки постанова по наданню статусів родинам загиблих. Вже майже 70% добровольців ДУК мають, сімей добровольців ДУК мають цей статус. Низка областей в Україні, а саме Тернопільська, Івано-Франківська, Волинська, Одеська, Дніпропетровська області та місто Ірпінь вже надали добровольцям статус учасників бойових дій, але тільки в межах конкретного регіону. Утім, до визнання на всеукраїнському рівні ще далеко. Я думаю, що ситуація може змінитися тільки тоді, коли зміниться влада в країні. Бо у нас на даний момент влада так котра боїться добровольців, боїться власного народу, тому відбувається те, що відбувається.
Та незважаючи на всі труднощі, добровольці переконані, систему здолати можливо. Не варто чекати зміни влади, а діяти слід вже сьогодні. Дуже багато починають розуміритися в цьому всьому. І просто плюють, махають рукою. Добитися можна. Тобто, найголовніше, я думаю, що треба об'єднатися кучу, і тоді, як говориться, один в полі не воїн. Якщо ми об'єднаємося, чиновники нікуди не дінуться, вони це зроблять, і ми зможемо на них надавити. Отже, для отримання посвідчення інваліда війни добровольцю потрібні висновок МСЕК про те, що травма дійсно пов'язана із захистом батьківщини. Довідка підтвердження з частини, що боєць був у зоні АТО. Клопотання про надання статусу інваліда війни керівника добровольчого формування, до складу якого входила конкретна особа. Довідка з антитерористичного центру, що добровольче формування виконувало завдання АТО. Також потрібні свідчення двох осіб зі статусом УБД, які у письмовій формі підтвердять перебування бійця в АТО. Одноразова грошова допомога у разі інвалідності. Перша група – 250 прожиткових мінімумів, це 304 тисячі гривень. Друга група – 200 прожиткових мінімумів, це 265 тисяч гривень. Третя група – 150 прожиткових мінімумів, 180 тисяч гривень.